Шановні колеги, вашій увазі історія хвороби пацієнтки Еш 1999 року народження. Пред'являє скарги на стійке утруднення носового дихання, слизисті виділення з носа, залежність від деконгестантів. І за анамнезу відомо, що вона хворіє з підліткового віку, коли появилося утруднене носове дихання. Неодноразово консультована лор-лікарем, алергологом, проводилось рентгенологічне, алергологічне обстеження, змін не виявлено. Періодично призначалось таке курсове лікування, яке включало сольові розчини, топічні кортикостероїди, яке не давало ніякого ефекту. Тривалий час використовує судинозужуючі препарати щодня по 1-2 рази на добу. Останнім часом відмічає доволі низьку ефективність деконгестантів. Із діагнозом гіпертрофічний риніт направлена на оперативне лікування в лор-клініку. При огляді зовнішній ніс не деформований, пальпація точок виходу трічастого нерва не болюча. Реноскопічно визначається, що слизова оболонка носової порожнини волога, набрякла, блідосинюшна. Просвіт носових ходів звужений за рахунок вираженого збільшення нижніх носових раковин, які погано скорочуються після анемізації. Носова порожнина в задніх відділах вузька, практично непрохідна для оптики діаметром 4 мм. Носоглотка без особливостей. Після клініко-ендоскопічного обстеження пацієнтці встановлений діагноз хронічний гіпертрофічний риніт, залежність від деконгестантів. Петро Федорович, чи показано такій пацієнтці додаткове радіологічне обстеження? І якщо воно показано, то який метод є вибором для даної пацієнтки? Як на мене, тут є два нюанси. Перший нюанс – те, що ви ендоскопом не побачили задні відділи носової порожнини. Тобто, ларингологу не вдалося вивчити анатомію навіть самої носової порожнини, і її треба подивитися. Подивитися би треба стан остеомітального комплексу, ну і стан додаткових пазух носа. Але є другий момент. Людина 99-го року народження, значить їй 20 років, це молода людина, значить потрібно вибирати для вирішення цих задач метод, який би давав нам менше променне навантаження. В даному випадку, напевно, оптимальним буде конусно-променева комп'ютерна томографія. І ми її вибрали, пацієнтці провели, і дозвольте проаналізувати цей метод. Будь ласка. Конусно-променева комп'ютерна томографія мужчина. Знову використовуємо програму, запропоновану виробником, і будемо проводити її аналіз. Як завжди, починаємо з передніх відділів носової порожнини. Нижні носові раковини з набряклою слизовою оболонкою і звуженням, частковим звуженням просвітку нижнього носового ходу. Середні носові раковини звичайні, прохідність співусть є збережена з обох боків. Бачите, є асиметрія на рівні комірок решітчастого лабіринту. Зліва значно збільшена етмоїдальна була, яка не порушує прохідність співустя лівої гайморової порожнини. Аналізуючи зображення більше дозаду, бачимо, що пневматизація комірок решітчастого лабіринту збережена, але в задніх відділах потовщення F-подібне носової перетинки. Пневматизація клиноподібної пазухи збережена, клиноподібна пазуха з додатковими перегородками. Аналогічна ситуація з лобовою пазухою. Пневматизація лобової пазухи так само збережена.
Обов'язково передивляємось комірки рішітчастого лабіринту справа і комірки рішітчастого лабіринту зліва. Бачимо, що пневматизація лобової пазухи, комірок рішітчастого лабіринту зліва, клиноподібної пазухи лівої половини є збережена. Таким чином, у даного пацієнта ми виявили особливості будови анатомії порожнини носа та приносових пазух, тобто збільшену етмоїдальну булу зліва, а також F-подібне потовщення носової перегородки в задніх відділах. Крім того, є ознаки риніту за рахунок набрику слизової нижніх носових ходів. Порушення пневматизації додаткових пазух носа пацієнта не виявлено. Дякую дуже, Петро Федорович, за детальний аналіз томографії, яка дала нам абсолютно нову для нас інформацію, яку неможливо було визначити при ендоскопічному огляді. Таким чином, після детального аналізу томографії діагноз звучить як F-подібна деформація носової перегородки, медикаментозний риніт і була етмоїдалі зліва. І от, Петро Федорович, фактично, от зараз стоїть питання про вибір об'єму хірургічного лікування у цієї пацієнтки, оскільки їй саме хірургічне лікування і показано. От як на ваш погляд, стосовно були етмоїдаліс, чи варто її резекцію включати в об'єм хірургічного втручання, чи достатньо обмежитись тільки резекцією носової перегородки? Отоларингологу відніше, що краще робити. З точки зору спеціаліста-радіолога можу сказати наступне. Дану булу етмоїдаліс ми повинні би розцінити як варіант анатомії приносових пазух носа, тому що дана була етмоїдаліс не порушує прохідність співустя з гайморовою пазухою і не порушує носове дихання. Тому з точки зору радіолога, так як це є варіант анатомії пазух, який не порушує носове дихання, вона би не повинна підлягати оперативному втручанню. Дякую, я з вами погоджуюсь, оскільки фактично немає ніяких патологічних змін, зв'язаних з її наявністю. Середній носовий хід, остіомиотальний комплекс абсолютно інтактний у даної конкретної пацієнтки. І відповідно ми розцінюємо це як варіант індивідуальний розвитку пазух, і вона не тягне за собою хірургічного втручання. Це правильно, і якраз задача конусно-променевої комп'ютерної томографії виясняти варіанти анатомії, чи визначати, чи виявляти варіанти анатомії, які не порушують чи порушують носове дихання. І тоді тактика, напевно, лікарів-отоларингологів в деяких випадках змінюється. Отак, як у випадку наявності F-подібної деформації носової перегородки, оскільки вона виявлена вперше, при використанні саме томографічного обстеження, оскільки при ендоскопії носової порожнини ми бачили тільки вузькі носові ходи, але це не могло бути пов'язано клінічно із наявністю такої аномалії розвитку носової порожнини. Вона в задньому відділі, тому, напевно, це ще більш цінно для лікарів-отоларингологів. Дякую дуже. Таким чином, пацієнті планується хірургічне лікування в об'ємі резекції носової перегородки в задніх відділах і підслизової вазотомії як варіант лікування медикаментозного риніту. Підводячи підсумки, можна вивести наступні клінічні висновки вказаного клінічного випадку. Діагноз клініці встановлений на підставі оцінки наявних клінічних даних, але додаткове томографічне обстеження виявило аномалію розвитку заднього відділу носової перегородки. І, власне кажучи, призначення ось цього методу вплинуло на клінічне рішення, оскільки був змінений передній клінічний діагноз і визначений об'єм хірургічного втручання, який у даному конкретному випадку є методом вибору.